Ну і соціологія на цьому у нас не завершується. Далі слово ведучому четвергової рубрики «Соціологія» Олександру Шульзі. Про що сьогодні йтиметься? Йтиметься про те, чи готові українці пробачити тих, хто воює проти України з власної ініціативи на боці ДНР та ЛНР. Цікавий підхід. Так, отже, дізнаємося більше про українське суспільство. Сьогодні говоримо про ставлення українців до громадян, які проживають в зоні АТО. Тих, хто воював і воює проти України, та тих, хто залишився на окупованих територіях, однак не підтримує так звані ДНР та ЛНР. Відповідні питання поставив у своєму дослідженні Центр Разумкова. Респондентам пропонувалися варіанти від «не забудемо, не пробачимо» до варіанту «вони не винні». Як відповідали наші громадяни, зараз побачимо на графіку. Червоними стовпчиками у нас позначені ті, хто не готовий пробачати, зеленими – ті, хто вважає, що ці люди не винні. Ну і зрозуміти та пробачити, нас позначені ті, вони позначені нас жовтим кольором. Отже, бачимо, коли йдеться про громадян, які з власної ініціативи воювали проти України, то їм не готові пробачати і не забувати. Це 66%, тобто абсолютна більшість. Зрозуміти та пробачити готові їх лише 3%, ну і 10% вважають, що вони невинні. А от коли йдеться про громадян, які хоча й не виїхали з зони окупованих територій, однак не підтримують ДНР та ЛНР, тут дзеркально протилежні цифри. 60% вважають, що ці люди невинні і є просто заручниками цієї ситуації. Прокоментувати ці настрої українців ми попросили експертів в ефірі каналу «Перший Україн». Ось що вони відповіли. Наш народ, він дуже толерантен. В принципі, він навіть під час війни залишається крайне толерантним. Але він вчиться достатньої міри твердості в проведенні цієї політики. Звісно, прощати вчить релігія, це дуже правильно, але прощати потрібно після того, як розкаявся враг. Это во-первых. А во-вторых, главная задача – это его нейтрализовать, чтобы он не сделал никакой беды нашим людям опять. Конечно, и существует категория людей, с которыми не удастся примириться никогда. Насколько она многочисленна, но, наверное, она не очень многочисленна. Тут есть, можно еще сказать о другом, это преодоление атмосферы ненависти. То есть можно сказать, что существует определенная идеология ненависти. Но у идеологии есть такое свойство, как усталость идеологии. То есть какие-то идеологические постулаты, они не могут эксплуатироваться вечно. То есть наступает момент, когда это надоедает. Залежно від регіонів, готовність пробачати тих, хто воює проти України у складі так званих ДНР та ЛНР, помітно відрізняється. Зараз побачимо на графіку. Червоними стовпчиками у нас позначені ті, хто не готові пробачати та забувати, помаранчевими – ті, хто готові зрозуміти та пробачити, і зеленими – ті, хто вважає, що ці люди невинні. Ну, бачимо, що на Заході та в центрі взагалі у нас люди не готові пробачати, лише по 5% можуть зрозуміти цих людей, і лише 2% вважають, що ті невинні. Ну, трохи менше, однак все одно порівняна більшість складає ті, хто не готові пробачати і на півдні, та на сході країни. Ну, і якщо ми говоримо про Донбас, то там майже зрівнялися стовпчики ті, хто вважає, що не можна пробачати, і навпаки готові зрозуміти та пробачити. Ну і також там досить багато людей, найбільше в цілому по країні, які не можуть визначитись з цього питання. Ну, можна зрозуміти, якщо хтось з твоїх рідних чи друзів воює на тому боці, його легше пробачити, аніж тому, хто живе на Заході чи в центрі країни і не знає цих людей. Так, непросте питання. Дякую, Олександр Шульга, рубрика «Соціологія». До наступних зустрічей.